Neredeymiş? Ha, video. Gel, gel. Ha. Böyle tam toyçi çay veriçi şu tam. Bu yerlerin duşke plastik bir bardağı var. İlaçtı. Tamam duşke. Niye ya sen burada? Bana. Холодильник так поставить, это где я думаю? Да, поставил. Коробки же не видно там. Куда? Купала мазал. Умецкую тарелку, че шо. Че еще нож, блин. Ну, я там что уже. Там Дарик хоть прикрыл, у меня. Да. А что так замок, там кида на цепочку. Куда ему? Глаз еще, блин, жалко. Давай, закінчуй, потім будемо різати. На ногу похоже. Закінчуй. Що закінчувати? Ні, давай отпиляємо. По так йому пошло. Давай пополам ріжку. Блін, жалко, неудобно. Половинку з'їмо. Ну, жалко. Ой, він якенький такий. Я потім не встаю. І так потім. Давай одну половинку. Подожди, одну половинку ще буде напополам. Да, напополам. Де то нам, то буде... Не нам. Мамі і папі. Все, да. Ну, не знаю, як папа там. Батько. Максимович. Давай на пополам, ти ж не несеш все. Отак на пополам, кусочок тобі, кусочок мені. Та що це не з'їм? Воно диви. Диви, як воно м'якенький це. Ну так не рано. Тобі щочки, а мені язика отого. Да? Чуєш, як ось питання люди ділають? Пальцем лізуть чи цим? Чи вилочка, чи просто з ножика, щоб не упало, так? Да? Оба. На бік його кидай. Та на бік вона не буде. О, не то. Диви, мухи. Які мухи? Клопи якісь. Вон... А мені нема. Лапи. Ну, я тобі язика став. Тарелочку. А, тут дійсно немає. На цю кухню одна Ого! Ну що, ну так от... На той кусочок тарелочка. Да. А, давай ти... Подожди, давай на один ёлки пак. Ні! Ну давай цей туда. Давай цей сюди, а то на ранок. Не розтягнемо до гості. Все, давай, виключай. Блін, ти шлопнувся. Та погоді настали. Ну виключай, нажимай. На це? Да. Все, зміни немає.